Регіональне відділення фонду держмайна України в Миколаївській області підбило підсумки роботи за минулий 2015 рік. З якими показниками розпочнеться рік поточний, дізнавався Павло Москальов. Миколаївська область посідає друге місце серед всіх регіонів України за кількістю приватизованих об'єктів на одну тисячу населення. Лише за 2015 в нашому регіоні приватизовано 41 об'єкт, з них 3 державної власності, 20 комунальної та 11 об'єктів спільної власності територіальних громад області. Від приватизації об'єктів тільки державної власності забезпечено надходження коштів у сумі 1 мільйон 640 тисяч гривень. Показник складає 102% від встановленого річного завдання. Також забезпечено підготовку до продажу на фондовій біржі державного пакету акцій публічного акціонерного товариства «Чорноморський суднобудівний завод» розміром майже 10% від статутного капіталу. В ході торгів, торги були з 13.10.2015, однак заявлен на придбання пакету не було. Регіональне відділення ініціювало питання перед фондом держмайна щодо зменшення вартості цього пакету або зміни способу продажу на продаж по не на підвищення ціни, а на зниження ціни. І, скажімо так, фондом держмайна наше звернення було враховано, і з 2016 року пакет акцій Чорноморського заводу продається за методом зниження ціни. В поточному році серед значущих об'єктів, які підпадають під приватизацію, державне підприємство «Володимирське» Казанківського району, радгосп «Виноградна долина» Василинівського району та державне підприємство «Племрепродуктор» Степове. Всі ці підприємства мають особливості, які вимагають для прийняття рішення про приватизацію відповідно розпорядження Кабінету міністрів України. Фондом держмайна України було підготовлено розпорядження по приватизації госпідприємства «Володимирське», яке перебуває в управлінні регіонального відділення. Міністерство аграрної політики було підготовлено розпорядження по приватизації держпідприємства «Виноградна долина» і «Племрепродуктор Степове». Однак на засіданні уряду ці рішення розпорядження прийняті не були до прийняття змін до законодавства України про приватизацію майна. Протягом минулого року регіональне відділення здійснювало управління державним майном сільгоспідприємства «Володимирське». Доходу отримано від реалізації продукції на суму понад 4,5 мільйона гривень. Чистий прибуток склав понад 2 мільйона гривень. Заборгованість із заробітної плати та інших відрахувань до бюджету на підзвітному підприємстві відсутня. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.